Наразі маємо можливість поспілкуватися із нашим першим гостем. Вітайте, це виконавчий директор Центру економічної стратегії, член Ради реанімаційного пакету реформ Гліб Вишлинський. Пане Глібе, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, серед питань політичних і таких резонансних у Верховної Ради накопичилося чимало інших боргів. І от, зокрема, цього тижня є можливість ухвалити законопроект щодо відновлення кредитування. Це вже друге читання. Пане Глібе, нагадайте, будь ласка, суть цієї ініціативи. Ну, насправді, в цій ініціативі теж, от ви правильно сказали, що це є великий борг, тому що, якщо я не помиляюся, це, по-моєму, третій законопроект, просто з різними номерами, але з більш-менш схожою суттю, який виноситься на розгляд Верховної Ради. І, на щастя, цього разу він вже пройшов перше читання. Насправді, цей законопроект є також серед зобов'язань України в межах меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І основна його суть полягає в тому, що, щоб насправді прикрити ті лазівки, які є для злісних підприємств, боржників банків, щоб не було можливості свої зобов'язання за кредитами, зокрема те, що стосується застави, те, що стосується поруки, все те, що призвело до того, що в українській банківській системі частка поганих боргів є однією з найвищих в світі, власне, ці лазівки закриті. І ми бачимо, що протягом довгого часу, на жаль, серед народних депутатів була критична маса тих, які вважали, що, власне, їм, їхнім бізнесам наявність цих лазівок є корисною для того, щоб, власне, не виконувати свої зобов'язання перед банками. Але зараз, оскільки вже законопроект прийнято в першому читанні, в мене є оптимізм, що все ж таки сформувалася вже більшість народних депутатів, які розуміють, що насправді таким чином вони собі стріляють в ногу, оскільки фактично банки вже зрозуміли, всі ці лазівки, які придумали за останні 10 років, зокрема після першої фінансової кризи 2008-2009 років, і просто не видають кредити. І в результаті це призводить до дуже негативних наслідків для української економіки. В Україні інвестиції, наприклад, складали минулого року лише 16% ВВП, порівняно до приблизно 23% в наших сусідніх країнах Східної Європи, які є нашими конкурентами. Відповідно, зокрема, це є в нас слідок того, що є за низьким малим банківське кредитування, ставки є за високими, тому що, звичайно, що всі ризики банки закладають в відсоткову ставку, і, звичайно, це є одним з обмежувальних чинників для економічного зростання в Україні. Тобто законопроект має цілком зрозумілі економічні наслідки, так? Абсолютно, абсолютно. Тобто, власне, на це він і націлений. Тому, а наскільки вони швидкими можуть бути ці результати? Я думаю, що вони можуть бути досить швидкими, тому що, ну, власне, ця історія трьох законопроєктів, вона говорить про те, що насправді вже всі зацікавлені сторони активно попрацювали з тими новаціями, які є в цьому законопроєкті, власне, щодо того, щоб зробити права кредитора більш захищеним. І в результаті банки так само, в банківській асоціації були в це активно включені. Вони знають, про що йдеться, банківські юристи знають, про що йдеться. Отже, щойно буде цей законопроєкт прийнято і він набере чинності, в принципі, банки вже можуть зменшувати свою оцінку ризиків за позичальниками, і відповідно разом з попередньою роботою Верховної Ради дуже важливий був нещодавно, кілька місяців тому, прийняти закон про кредитний реєстр, який дозволяє Національному банку отримувати повну інформацію щодо банків, щодо кредиторів неплатників, які часто в одному банку отримали гроші і не повертають йому, а до іншого приходять і кажуть, що ми є хорошим підприємством і давайте нам теж кредит. В результаті в ці два закони в такій співпраці умовній між законами, вони дозволять суттєво зменшити ризики, власне, недобросовісних позичальників, а це, власне, зробить кредити більш доступними для чесних позичальників, і це дозволить запустити інвестиційний процес за рахунок внутрішніх коштів, зокрема, вкладів громадян України в банках, запропонувати, зокрема, українським громадянам теж більш привабливі відсоткові ставки, оскільки попит буде зростати. Тобто це може позначитися і на зменшенні процентів відсоткових ставок, так? Так. Для позичальників, відповідно, це дозволить бізнесам більш швидко розвиватися, економіці теж розвиватися вищими темпами. Скажіть, для пересічних українців, для фізичних позичальників, чи істотними будуть зміни?
Там є невеликі зміни, які пов'язані, власне, з іпотекою. Насправді, на сьогоднішній день, на відміну від ситуації 10 років тому, ринок іпотечних кредитів, він є в такому майже зомбі-стані. Тобто, дуже небагато банків видають подібні кредити, хоча в Україні в багатьох містах активно йде процес житлового будівництва. Я думаю, що частково тут теж поліпшиться ситуація, і для громадян теж іпотечні кредити можуть стати більш доступними, однак все ж таки в основному цей законопроект спрямований саме на прискорення економічного зростання через збільшення доступності кредитів для підприємств, для розвитку бізнесу і для зростання виробництва. Пане Глібе, скажіть, а чи є на сьогоднішній день моменти суперечливі, які можуть призвести до гарячих дискусій у сесійній залі? А на сьогодні, я думаю, що вже в ході всіх цих дискусій, обговорень над трьома форматами законопроекту, я думаю, що основні питання вже зняті. Я сподіваюся, що все ж таки його буде прийнято в остаточній редакції, тому що депутати розуміють, що це є важливим стримувальним чинником для економічного розвитку, який насправді потрібен всім їм напередодні виборів наступного року. Користуючись можливістю, скажіть, ви якби експерт в цій сфері, чим ще заборгувала Верховна Рада? Чого ще очікують і експертне середовище, і сектор взагалі? Є дуже важливе питання, теж яке пов'язане з банками, щоб далеко не відходити від цієї теми. Вже два рази депутати голосували щодо законопроекту про створення незалежних наглядових рад в державних банках. Це стосується Ощадбанку і Укрексімбанку. І нам потрібно це питання рухати вперед, тому що ми знаємо, до чого призводив політичний контроль над наглядовими радами цих банків за Януковича. Це є великі погані борги, це є борги підприємствам Клюєвих, це є борги підприємствам Льовочкіна, і це призводило до того, що фактично ми всі, як платники податків, потім докапіталізовували ці банки. Зараз потрібно деполітизувати управління, корпоративне управління державними банками, прийняти законопроект про те, що ці наглядові ради, так само, як це є в Приватбанку, так само, як це є в Нафтогазі, так само, як зараз створено в Укрзалізниці, щоб вони стали професійними, а політичними. І, відповідно, це так само відкриє потім дорогу до приватизації цих банків, тому що на сьогоднішній день понад половина активів банківської системи належить державним банкам. Це є неефективно. Про це говорять і міжнародні партнери України, і про це говорить міжнародний досвід загалом. Ми знаємо, що в країнах Східної Європи, де банківська система є приватною, вона розвивається більш активно і надає кредити на більш вигідних умовах підприємствам, ніж ті країни, де власне банки залишаються під контролем держави. Секторі. Але перший важливий крок – це власне деполітизація цих наглядових рад і перетворення корпоративного управління державними банками відповідно до найкращих європейських стандартів. Скажіть, а які загалом тенденції в банківському секторі спостерігаються от в рамках цього року? Цього року, оскільки банківський сектор чекає, насправді, зокрема, на прийняття цього законопроекту про відновлення прав кредиторів, ситуація є такою, досить в'ялою, я б сказав би. Тобто, вже кризові явища подолані, ми вже давно, на щастя, не бачили, я сподіваюся, що і не побачимо банкрутств якихось помітних для громадян банків. Однак, якщо ми дивимося на роль, власне, банківської системи як посередника, який бере в громадяни підприємств, в яких є вільні кошти, гроші, і надає їх тим, в яких є хороші бізнес-ідеї, які можуть, власне, розвивати ці бізнес-ідеї і допомагати економіці зростати, то тут, звичайно, банківська система свою роль виконує недостатньою мірою. Звичайно, що тут є робота і для уряду, для того, щоб, наприклад, не створювати, як це бувало протягом останніх років, наприклад, в грудні ці припливи грошей всім, що призводить до, що підштовхує інфляцію, потім теж призводить до зависоких відсоткових ставок. Є робота для Національного банку в їхніх професійних питаннях щодо управління обліковою ставкою, але робота парламенту в даному випадку – це зняти законодавчі перешкоди для того, щоб права кредитора були захищені і щоб банки не закладали цю велику маржу на ризик того, що погані боржники не будуть повертати свої гроші до відсоткової ставки. Пане Глібе, і на завершення, не про банки, але все ж таки про економічне питання в рамках
всієї держави. Цього тижня під час погоджувальної ради дуже велика увага була приділена проблемі боротьби з контрабандою. Власне, з чим ви пов'язуєте таку актуалізацію цього питання? І от, власне, ті заяви, які лунають, чи означатимуть вони якісь конкретні ефективні кроки? Ви знаєте, контрабанда є дуже великим комплексним питанням, яке починається від, власне, незахищеності кордону через наявність оцих груп, які приватизовують по одному метру кордону, і закінчуючи, власне, можливістю фактично безподаткового продажу цих контрабандних товарів через фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Тобто проблема не лише в митниці, так? Воно все комплексне. Насправді, тут праві і захисники спрощеної системи, які кажуть, що от проблема на митниці, але так само, якщо можна абсолютно легально цей контрабандний товар збути через ФОПів, які можуть продавати за готівку без касового апарату, це так само суттєво спрощує всі ці контрабандні схеми. Крім того, зазвичай на контрабанду дивляться з тієї точки зору, що це призводить до недобросовісної конкуренції з легальними імпортерами, так само думають про те, що це призводить до недоотримання грошей до державного бюджету, але дуже важливо, насправді, наявність цих контрабандних схем та схем безподаткового збуту цих товарів, імпортних товарів за готівку, вони призводять до того, що створюються несприятливі умови для внутрішнього виробництва, тому що дуже багато з цих товарів могли б вироблятися в Україні. Але хто буде створювати виробничу потужність в країні, до якої можуть в будь-який момент прийти податківці, де ти маєш виконувати всі правила, де ти маєш сплачувати всі податки і несеш всі ризики, які пов'язані, зокрема, із недобросовісною поведінкою правоохоронних органів, якщо можна просто дати хабаря на кордоні і далі абсолютно легально збувати імпортний товар і не задумуватися про те, що можна було б насправді в правильній білій ситуації, чесній, заробляти більше і для себе, і для країни, якби виробляти цей товар в Україні. Тобто питання далеко не просте, і єдиного механізму, так і інструменту немає для його насправді вирішення. Насправді, інструменти є, ми знаємо, що прем'єр-міністр бореться вже кілька років за те, щоб, власне, закупити для митниці сканери, які б давали можливість краще контролювати, власне, що завозиться, а не що є просто написано в митній декларації. Але ми бачимо, який великий є насправді спротив до цього, що, власне, прем'єр-міністр, він не може це питання подолати протягом 2 років. Ми розуміємо, наскільки масштабними є подібні схеми, що вони дозволяють фактично навіть цю маленьку і не таку вже жорстку, на перший погляд, ініціативу блокувати настільки довго. Будемо сподіватися, що сьогоднішня увага, вона відкриє вікно можливостей. І в цьому питанні я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую. Гліб Вишлінський, член Ради реанімаційного пакету «Реформа», також виконавчий директор Центру економічної стратегії, був гостем нашого ефіру.